засідання 11-ї сесії 8-го скликання. Із 26 депутатів у залі більше половини – 18-ро. На порядку денному – 70 питань, частина з яких – звітність про структуру виконання програм. Серед найважливіших – уточнення бюджету та земельні проблеми. Здебільшого сьогодні ми розглядали питання про хід виконання програм. Це 10 питань звітували різні установи, підприємства, як діють наші програми. Далі основним з таких ключових було питання змін до бюджету, тому що виникли питання стосовно фінансування там по освіті, придбання, наприклад, модему, а це плюс-мінус 300 тисяч гривень лише на одну школу. Дуже було багато питань земельних. Земельні питання, надання дозволу на розробку технічної документації. Дуже багато людей сьогодні оформляють свої городи біля своїх домівок. Тому сьогодні надзвичайно була потужна сесія, яка дає можливість сьогодні нам працювати разом з нашими мешканцями і вирішувати ті питання, які вони ставлять перед нами.